Доброго дня, в ефірі «Огляд благосфери», я Сергій Руденко. Ситуація на Сході, вибори та чому джобси не живуть в Росії. Про це сьогодні пишуть у благосфері. Однак розпочнемо з ситуації на Сході України. Як повідомляє Рада національної безпеки та оборони України, минулої доби терористи діяли в Новоайдарському, Попаснянському районах під Дебальцево на півдні Донецької області та навколо самого Донецька. Збройні сили Російської Федерації продовжують здійснювати повітряну розвідку під Маріуполем та біля Трьохізбинки. Загалом за добу зафіксовано 5 російських безпілотників. Терористи обстріляли з танків, мінометів, сили АТО біля Павлополя, зі стрілецької снайперської зброї околиці Талаківки, Гнутове. Сили АТО знищили ворога, повідомляє Рада національної безпеки та оборони. Зараз пропоную подивитися, як виглядає ситуація на сході України станом на 5 листопада на 12 годину. Бойовики продовжують обстрілювати позиції українських військових після так званих виборів, які відбулися 2 листопада в так званих Донецькій Народній Республіці та Луганській Народній Республіці. Бойовики починають більше обстрілювати позиції українських військових. Світлана Галата у Фейсбуці пише про те, як учні профтехучилищ допомагають фронту. Все для фронту, все для перемоги. Учні Запорізького професійного ліцею залізничного транспорту виготовили на уроках 6 пічок буржуйок для обігріву бліндажів у зоні АТО. Їх передали у 23-й окремий мотопіхотний батальйон, де служать, зокрема, випускники ліцею. Учні столичних профтехучилищ власноруч виготовили 14 пічок, інструменти, лопати, кирки, сокири, а також пошили 40 комплектів теплої білизни для 12-го батальйону територіальної оборони «Київ», написала Світлана Галата на своїй сторінці у Фейсбуці. Олександр Андрейко пише на своїй сторінці у Твіттері. Що можна говорити про нашу оборону, якщо оклад головного спеціаліста в департаменті Міноборони 1785 гривень? 1785, пише він. Арсеній Яценюк сьогодні заявив про те, що уряд України припинить виплачувати дотації для тих територій, які нині перебувають під контролем Донецької Народної Республіки та Луганської Народної Республіки. Кирило Сазонов коментує на своїй сторінці у Фейсбуці цю новину. Я думаю, можна і горсовету Донецька перечислити. Там ДНР назначила уже мера. І Захарченка вибрали. Його і світу на довольствие. Правительство України буде поставляти газ і електричество на території Донецької і Луганської областей, які временно не контролюються властю. Об этом заявив в ході засідання правительства прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Идет широкая дискуссия о том, что делать с газом и электроэнергией. Есть два мнения. Первое мнение, так как не платят, отключить. Я хочу выразить позицию правительства. Там наши граждане. Правительство не даст людям замерзнуть, потому что это приведет к гуманитарной катастрофе. Это наша территория. С террористами разберемся отдельно, заявил Яценюк. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, радить росіянам переводити свої збереження з російського рубля у долари. Учитывая нездоровые тенденции в финансовом секторе Российской Федерации, советовал бы россиянам в авральном порядке снимать депозиты и менять рубли на стабильную валюту. В ином случае военную авантюру Путина в Украине могут оплатить сбережениями российских граждан, написал Олександр Данилюк у Фейсбуці. І російський політик Володимир Рижков в своєму блозі на «Ехо Москви» пише про ситуацію, яка складається нині у Криму. Рефат Чубаров говорить, що Москва іще можливість реалізувати в Криму чеченський сценарій. Тобто знайти серед кримських татар аналог Рамзана Кадирова, який зміг би силою і деньгами консолідувати непокорну общину і обеспечити її лояльність. Якщо це так, то це плохая новость. Российская империя и Советский Союз распались во многом из-за неспособности найти решение национального вопроса. Они пытались сочетать репрессии и подкуп национальных элит, не допуская никакого варианта защиты прав человека и народов, а тем более широкого демократического диалога и участия. Будущее крымских татар может дать ответ о будущем России, как судьба поляков, евреев и грузин
давала ответ о будущем Российской империи 100 лет назад, написал Володимир Рыжков на своей странице на «Эхо Москвы». Алексей Герман, младший режиссер, пишет на «Эхо Москвы»: «Как же достали политически правильные персонажи? Крикливый, маленький, злобный, глубоко порочный на самом деле, алчный, лживый. Все у них виноваты, все враги. Азиаты, геи, гуманисты, евреи, русские, украинцы, немцы, писатели и поэты, даже мертвые, ученые, художники, государство, законы экономики, социология, физика, Дарвин. Все заговор, коварный, видишь ли, Набоков, Малевич или Солженицын у них шпионы, а Стив Джобс враг, ужасный, Саурон беспроводных технологий. У меня к ним один вопрос: а что вы создали, что вы изобрели? Не ответят, они же всадники апокалипсиса». Понятно, что в средневековье их представляли какие-то внушительные всадники. Но сейчас все иначе. Время другое. Пиджачок, морда похмельная, но величественная при этом. И самое печальное, что этим персонажам никто толком не отвечает. Все привыкли. Это не очень интересно, написал Алексей Герман, младший. Виктор Шендерович на сайте «Новое время» пишет про ситуацию, яка нині складається в Росії з IT-технологіями. Міністр связи и массовых коммуникаций Российской Федерации Николай Никифоров пожаловался городу и миру, что России не хватает программистов. При потребности в миллион специалистов, говорит, в строю 350 тысяч. Остальные съехали, знаете ли. Причем многие вот прямо только что, в этом году. Крым, говорят, ваш, тут спору нет. Но мы, говорят, пожалуй, поедем. Нет. Этого министр, конечно, не сказал, хотя, конечно, подумал. А сказал он, что Россия находится на переломном этапе, в начале новой технологической эпохи, когда значимость IT-сектора для экономики и социальной сферы резко возрастает. И сказал правду. В начале новой технологической эпохи находится мир, а Россия находится в заднице. Потому что нельзя одновременно совершать технологические прорывы и свозить народ стадами на митинги в поддержку спятившей администрации. Что-то одно не получится. Джобсы в неволе не размножаются. Они уедут отсюда все и правильно сделают. Написал Виктор Шендерович на своей сторінці на сайте «Новое время». Ну и, звичайно, в мережі продовжують коментувати ситуацію, яка складається з підрахунком голосів на парламентських виборах в Україні. Нагадаю, що 26 жовтня в Україні відбулися дочасні парламентські вибори. Ігор Мірошніченко пише про 198 округ. На засіданні ЦВК, що відбувається просто зараз, приймають протокол ОВК 198 округу, що на Черкащині. Там свободівець Сергій Рудик переміг колишнього члена фракції банди регіоналів Тимошенка. Вражає і обурює кілька деталей. Заслужені підрахує Тетяна Лукаш та Охендовський намагаються зробити все, щоб протокол ОВК не було прийнято. Сестра злодійки Лукаш, зокрема, куруючи цей округ у день голосування за уточнений протокол, свідомо відкликала 8 членів комісії з 11, які реально працювали. Це зробила для того, щоб не прийняти протокол і затягнути встановлення результатів. Окрім того, в останній день ЦВК руками Лукаш знімає своїх людей з комісії одних округів і закидає на Рудиків округ, аби змахлювати результати і підсобити злодіям. Доки в Україні за підрахуйство та виборче шахрайство не буде покарано злодіїв, фальшування на виборах будуть надалі буяти буйним квітом, написав Ігор Мірошніченко, депутат від «Свободи», на своїй сторінці у Фейсбуці. Колишній народний депутат України Андрій Шкіль, який нині перебуває за кордоном, також коментує ситуацію, яка нині складається з новим складом парламенту з підрахунком голосів на парламентських виборах. Мій прогноз щодо новообраної ради. Верховна Рада досидить до кінця каденції. Питання, хто і як швидко оголосить про цей кінець. Лише напередодні нових виборів почнеться біганина по фракціях і створювання нових. Власники мандатів триматимуть вірність тим, хто їх залучив у списки, а не обрав. Нові обличчя не врятують ані іміджу Верховній Раді, ані іміджу своїх партій. Комбати не зупинять війну з законами, написав Андрій Шкіль на своїй сторінці у Фейсбуці. Нагадаю, що Центральна виборча комісія вже проголосила народним депутатом України, обраним 26 жовтня, Юхима Звягійського. Юхим Звягійський – це
народний депутат 8 скликань. Свого часу він був виконуючим обов'язки прем'єр-міністра України, а також був першим віце-прем'єр-міністром в уряді Леоніда Кучми у 1993 році. І от Юхим Звягільський переміг в одному із округів на Донеччині. За нього проголосувало 1400 виборців. Це найнижчий результат загалом по Україні. Крім того, відомо, що зараз ведуться перемовини щодо створення коаліції у парламенті. Петро Порошенко вже заявив про те, що депутати від блоку Петра Порошенка мають підтримати Арсенія Яценюка. Саме цю кандидатуру підтримує і президент. Ну, принаймні, так він говорить. Нагадаю, що 29 жовтня блок Петра Порошенка та Народний фронт обнародували свої програми, вірніше, тексти коаліційних угод. І одна сторона, і інша сторона говорять про свою перемогу на парламентських виборах. Водночас Арсен Аваков, міністр внутрішніх справ України, написав, що сьогодні на Кабінеті міністрів ухвалювали багатостраждальну постанову щодо створення національної суспільної телерадіокомпанії України. Як пише Арсен Аваков, путем слияния кучи постсоветского оргмотлоха. Зураб Аласани работает над функционалом и потому доволен, что получил карт-бланш. Поздравляю его и всех нас. Дорогу осилит идущий, написал Аваков на своей странице у Фейсбуці. Така благосфера була на цю пору. Ми з вами зустрінемося вже завтра о 14:00. Бажаю вам гарного та мирного вечора. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!